Вступна кампанія у розпалі. Тисячі абітурієнтів, хто з допомогою батьків, хто самостійно, визначаються, з якою ж професією пов'язати своє життя. Неодмінно важливими факторами є талант та навички. Проте також одним з першочергових чинників у такому виборі є попит на ту чи іншу професію та її оплата. Тому журналісти телеканалу «Прилуки» вирішили дізнатися у спеціалістів Прилуцької міськрайонної філії Чернігівського обласного центру зайнятості, які ж професії мають найвищий попит у роботодавців. Із затребуваних професій також відносяться, що потрібно нам постійно потрібно, це фармацевти і провізори. Юристів і бухгалтерів багато, але кваліфікованих кадрів з цими спеціальностями знайти дуже складно. Отже, професія бухгалтер потрібна завжди, і популярність її ніколи у нас не зникає і залишається. Що стосується інших сфер, то постійно в нашому регіоні користуються попитом професії, особливо інженерні у сфері машинобудування, інженер-технолог у галузі легкої промисловості, інженери-проєктувальники в будівельній сфері, інженери з охорони праці, а також інженери з комп'ютерних систем та монтаж цих систем. Щодо оплати праці бухгалтерів, інженерів та юрист-консулів, спеціалісти говорять, що вона коливається від 4 до 11 тисяч гривень. Як стверджує керівник філії Лариса Татарченко, сільськогосподарська діяльність також є популярною та вже багато років залишається однією з найбільш прибуткових. Проте наразі вона не особливо приваблює молодь. Менеджери з продажу, логістики, агрономи, ветеринари, водії, трактористи. Ці професії завжди були і є в пошані, але також вони і досить високо оплачувані, ці роботодавцям оплачуються. Фахівці також зазначають, що користуються великим попитом і робітничі професії. А заробітна плата для спеціалістів цієї галузі пропонується від 5 до 15 тисяч гривень, в залежності від виду робіт. На сьогоднішній день чомусь водій, слюсар, автомеханік, будівельник, швачка, електромонтер – це професії, які не популярні у нашої молоді, але вони мають величезний попит на ринку праці. І при цьому зауважую, що постійний. І при цьому роботодавці готові платити заробітну плату уже більше через те, що є дефіцит цих професій. Щодо сфери надання послуг, то тут потреба у фахівцях також існує. Як стверджує Лариса Татарченко, дана тенденція є незмінною багато років. Продавці продовольчих, непродовольчих товарів, кухарі, офіціанти, бармени. Є також постійний попит і на перукарів, майстрів манікюру, масажистів. Аби полегшити пошук роботи за фахом та допомогти прилучанам із працевлаштуванням, у Прилуцькій міськрайонній філії Чернігівського обласного центру зайнятості з 1 січня 2019 року запрацювала нова система обслуговування населення. Запроваджено також інститут кар'єрних радників, що сприяє індивідуальному підходу до кожного клієнта. З кожним клієнтом підписується індивідуальний план працевлаштування для того, щоб більш індивідуально підійти до його проблем, його потреб, до пошуку роботи. Відомо, що все-таки наш професійний склад наших безробітних, він не відповідає ринку праці. Тому саме ось такий підхід забезпечить урахування всіх індивідуальних особливостей кожної людини. Тобто це і транспортна доступність, це вікові особливості, здоров'я і так далі. Наразі у філії працює 4 кар'єрних радника та 3 реєстратори. Дані потоки розподілені з метою, щоб до кар'єрних радників зверталися люди, яким буде призначено статус безробітнього і з якими буде заключено індивідуальний план з працевлаштування. На сьогодні у нас на обліку близько 800 безробітних. Так, звертаються чимало. Проблемою є те, що в нас на сьогодні знову йде скорочення деяких організацій по місту. Це переважно люди із не актуальними професіями, тобто це потенційні наші клієнти наших кар'єрних радників, з якими буде розроблено індивідуальні плани і яким буде розроблятись індивідуальний шлях до працевлаштування. Отож, вибираючи собі професію, необхідно враховувати попит на ту чи іншу професію, яка цікавить. У такому випадку, закінчивши навчання, буде просто знайти роботу за фахом.